Коли ми опорувалися з вами? Півтора року назад. Слабкість є? Ні, нема нічого, все добре. Голос хороший? Хороший. Світлана зі строю синяви на черговому контрольному огляді у Хмельницькому обласному протипухленому центрі. Її, як і решту пацієнтів з подібними діагнозами, оперували фактично навпомоцьки, розповідає завідувачка відділення новоутворень голови та шиї Наталія Вавілон. Ризикували пошкодити нерв. Якщо вражається один гортанний нерв, то пацієнти погано говорять. Якщо вражається два гортанних нерви під час операції, що буває рідко, але буває, це дає таке загрожуюче ускладнення, як порушення дихання. Інтраопераційний нейромонітор, розповідає, для відділення придбали у серпні. Прилад, каже лікарка, допомагає хірургам максимально безпечно для пацієнта виконувати операції на щитовидній залозі. Ось ми бачимо фрагмент запису під час операції. Коли ми доходимо до ймовірного розташування нерва, що ми підозрюємо, що він там є, за допомогою електрода ми простукуємо, і на екрані з'являється така червона крива з відповідним звуком. Також написано, що це є саме той нерв, який ми шукаємо. І це означає, що ми близько до нього, і ми маємо можливість його обійти і залишити неушкодженим. Неушкоджений нерв, каже завідувачка, це збережений голос пацієнта. Цей апарат, він є дуже необхідний в роботі хірургів, так як ми не покладаємося на інтуїцію, як раніше це було, а покладаємося на електричні властивості апарата. Нейромонітор німецького виробництва вартістю майже 3 мільйони гривень придбали за кошти протипухлинного центру, розповідає Наталя Вавілон. До нього є розхідний інтраопераційний одноразовий матеріал, який закуплений нашим закладом. Для пацієнтів це є абсолютно безкоштовно. До розхідних матеріалів відноситься це електрод, який накручується на інтубаційну трубочку для анестезіологів. Також це електрод, який вставляється під час операції в м'які тканини шиї, і такий щуп, яким простукується гортанний нерв. Таке обладнання є в декількох протипухлинних обласних центрах, каже заступниця директора центру Тетяна Закрижевська. Ми можемо надавати допомогу висококваліфіковану, фахову, зокрема і пацієнтам на рак щитовидної залози. В області, каже, фіксують зростання захворюваності на рак щитовидної залози. У 2023 році ми взяли на облік 111 пацієнтів. Тобто ми маємо приріст первинної захворюваності на рак щитовидної залози більше 30%. В цьому році за перше півріччя взято вперше на облік, тобто вперше встановлено діагноз 45 пацієнтам. Це найбільший показник за півріччя за останніх 15 років. В минулому році прооперовано 34 пацієнта з пухлинами щитовидної залози, в цьому році за перше півріччя 19. За словами Наталії Вавілон, за допомогою нового нейромонітора наразі прооперували 5 пацієнтів. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне, новини, Хмельницький.